Дивіться, які гарні хлопчики. Давайте познайомимося. Як тебе звати? Саша. Ти Саша. А тебе? Ростислав. Що вас люблять, підтримують. І вас, пані Надія. Так, поїхали? Хлопчики дуже гарні, чемні. Арсен! Ми цю красуню. О, гарно розправляй плечі. Отак. Ти вродливий хлопець. Я знаю. Як вам подобається? Ви такі гарні, прийдете до школи. Купити зошити, щоденники, що треба. Сашко, хочеш на піцу? Добре, йдемо. Все. Дуже вдячна кільком людям, які за кордону переслали мені гроші. Ні, Надя, поки хлопчиків нема. Знаєте, що я хочу сказати? Вони такі дружні. Неділю зранку вона впала в таку кому. Цукровий той діабет. Чи мені дасте опікунство, чи не дасте? Я дітей нікому не віддам. Вечором Ростик приходить, каже, об'явився тату. А ви не можете на аліменти? А я написала заяву. Молодець, ви просто героїня. Велика вам шана від людей. Ну, я дуже дякую людям, що люди відгукнулися на мою біду. Але знаєте, пані Надя, це ваша опора. Ці хлопці вам не дадуть ніколи пропасти. Пообіцяй мені, що ти будеш чуйний до чужої проблеми, так само, як всі ці люди чуйні до тебе сьогодні. Обіцяєш.